11:30 на годиннику, і це час новин на UA Житомир. В студії Олена Ваховська. Міністр соціальної політики Юлія Соколовська перебуває сьогодні на Житомирщині з робочим візитом. Вона відвідала управління праці та соцзахисту Коростишівської райдержадміністрації, а також новий прозорий офіс у Житомирі, який поки не працює. Я думаю, що в такому приміщенні і в таких умовах буде зручно як працівникам, так і людям, які отримують цей сервіс. Якраз до цього ми і рухаємося. І вже побачивши на власні очі, я вже думаю, ми повернемося зараз у Київ. Я повернуся у Київ і також підніму матеріали, що стосуються закупівлі сюди меблів. Я так розумію, що вже будівництво на фінальній стадії і вже можна рухатися швидше. Окрім того, Юлія Соколовська сьогодні планує відвідати Житомирський міський територіальний центр соціального обслуговування Житомирської міської ради. Судове засідання, на якому мали обрати запобіжний захід двом чоловікам, яких підозрюють у серії крадіжок на території декількох областей України, перенесли на завтра. Про це розповіла прес-офіцерка Нацполіції Житомирщини Алла Ващенко. А заступник начальника управління карного розшуку області Андрій Федоришин розповів Суспільному, що чоловіків затримали 24 грудня після того, як вони вчинили крадіжку з оселі мешканки Черніхова. Усі затримані – жителі Білгород-Дністровського району Одеської області. Работай, контролируй! За нашою інформацією, що окрім крадіжок з помешкань житла, які вони скоїли на нашій області, зокрема, достатньо є дані вважати, що вони причетні до крадіжок на території Коростенського, Овруцького, Малинського та Хорішівських районів, також місто Житомир. Наявна також інформація про те, що вказана група причетна до вчинення аналогічних злочинів на території Волинської області та Івано-Франківської області. Вказані особи затримані, двоє з них за вчинення безпосередньо крадіжки, третій співучасник переданий колегам з Одеської області, яким розшукувався за вчинення особливо тяжких злочинів, зокрема розбійного нападу, поєднаного з вбивством. Як підвищити рівень знань українських школярів, розповіла Суспільному вчителька математики школи номер 17 Наталія Орловська. Нагадаю, що 2020-2021 навчальний рік оголосять роком математики в Україні. Усе тому, що згідно з результатами міжнародного дослідження якості освіти, 36% 15-річних підлітків в Україні не досягли базового рівня знань з математики. Математика – це предмет не дуже легкий. Я б навіть сказала важкий, в тому сенсі, що він потребує зусиль, потребує того, щоб дитина була зацікавлена математикою і головне розуміла. Знання передаються від вчителя до дитини, а дитина має їх здобути. Вивчення математики і знання залежать від здібностей математичних, тому що якщо вони є, це дуже добре і їх дуже легко розвивати. А якщо цих знань, таких здібностей немає, тоді дуже важко як вчителю, важко самій дитинці. Тут уже, звичайно, ми маємо зацікавлювати предметом, різними методами те, що ми і робимо. Сьогодні ми стикаємося з такою проблемою, як перевантаженість навчального матеріалу. Є такий момент. І не від нас, вчителів, це залежить. Ми, звичайно, намагаємося дітям донести це доступно. І якщо робити сьогодні, в 2021 році, обов'язкове ЗНО, тобто ще більш показати, що ці 36%, якщо вони не мають базового рівня знань, то як вони покажуть свої знання в 2021 році на ЗНО. Тобто спочатку потрібно в тих самих школах у нас зробити консультації дітям, індивідуальні години, тому що дуже важко самому вивчити математику. У нас стільки годин математики, розумієте, що ми навіть не встигаємо закріпити на належному рівні, узагальнити знання і систематизувати, для того, щоб у дитини склалося уявлення, а знання. Ніхто ж не говорить, що всі мають знати математику на 10-12 балів. Це дійсно, це діти обдаровані. Якщо, звичайно, десь ти щось пропустив, цей ланцюжок, він переривається, ланцюжок математичних знань. І тоді вже дуже важко побудувати дійсно знання з математики. Діти-сироти, які наступного року закінчать школу, зможуть взяти участь у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні з української мови та літератури безкоштовно. Про це Суспільному розповіла Людмила Марцева з Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Для такої важливої для нас категорії діти-сироти, які закінчують
школу у 2020 році, ми будемо сприяти у їх участі у пробному ЗНО з української мови і літератури безкоштовно на підставі листа керівництва закладу освіти на ім'я директора Вінницького регіонального центру. Таким дітям щороку Вінницький регіональний центр допомагає пройти пробне ЗНО, щоб вони побачили процедуру, відчули атмосферу зовнішнього незалежного оцінювання і розрахували свій час, попрацювали з зошитом. Нагадаю, вартість участі у пробному ЗНО – 150 гривень за один предмет. І на Житомирщині вона одна з найвищих в Україні. Для порівняння, пробне тестування в Одеській, Дніпропетровській, Запорізькій та Кіровоградській областях коштуватиме 138 гривень, а в Полтавській, Сумській та Харківській областях – по 141 гривні. «Фантастична Мері» – така назва новорічної вистави, прем'єра якої відбулася сьогодні на сцені театру імені Івана Кочерги. Першими глядачами стали діти з багатодітних родин та з північних районів області. Про що вистава та чи сподобалася вона глядачам – дивіться в сюжеті. На прем'єрі були присутні близько тисячі дітей. Людмила Шинкарчук разом із синами на новорічну дитячу виставу приїхала із народичів. Хочеться, щоб діти отримали задоволення. Щось, як кажуть, побачили і вдячні за те, що організовуються ось такі виїзди. Велика відповідальність і всі актори нашого театру чекають цього свята, щоб для наших діточок зробити чудо і щоб обов'язково прийшов Дід Мороз. Автором п'єси та режисером-постановником вистави «Фантастична Мері» є Петро Авраменко. Цей сценарій абсолютно відрізняється від того, що ми знаємо за класикою, скажімо так, жанру. Наша вистава – це вистава фентезі. У нас Мері Попіс, вона не пов'язана не стільки з вітром, вона пов'язана більш з вселенським космосом. І я не міг обійти проблему космосу, тому що сьогодні діти, дорослі будуть подорожувати, будуть вивчати навіть планети нашої сонячної системи. У виставі задіяний майже увесь акторський склад. Роль Мері сьогодні виконала Марина Демп. Насичені репетиції у нас тривали без вихідних, без перерв місяць. Що складного? Багато чого складного. І вистава насичена всілякими такими моментами, не буду всього розкривати, хай глядач сам побачить. І сама роль – знайти таке поєднання мудрості, любові, доброти. І разом з тим, щоб вона була жива, людяна, зрозуміла дітям, дорослим. Свої складності були. Виставу «Фантастична Мері» у Житомирському театрі імені Івана Кочерги глядачі зможуть переглянути і після завершення зимових канікул. Наразі це все і на завершення про погоду. Сьогодні у Житомирі та області буде хмарно. Прогнозують дощ. Вітер північно-західний до 5 метрів за секунду. Температура повітря від 2 до 4 градусів з позначкою «плюс». Зараз у Житомирі 4 градуси тепла. Наступний випуск новин очікуйте о 17-й, а за оперативними подіями слідкуйте на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. І також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Мене звати Олена Ваховська. Побачимось.